Зупинка шоста. Повертайся, брате, гасло, яке у цей недільний сонячний день об'єднало усіх митців, небайдужих львів'ян, вояків та волонтерів. Спільними зусиллями у час Великого посту вони створили унікальний проект «Хресна дорога України». Тут такі ескізні воїни в тих бронежилетах, в касках. Іконописець Левко Скоп – один із учасників благодійної акції. Зізнається, не одразу погодився малювати, бо не знав, як відтворити на полотні війну. Каже, можливо, тому його робота є фінальною і дещо відрізняється від інших. Дуже мені тут боляча тема, тяжка тема. Ну і в кінці кажу, ну я хіба можу намалювати покрова на небі і хлопці, які загинули на хмарах, а потім місто. Це такий етап людей, які йдуть на небо за нас, за Україну. 14 картин, 14 символічних стацій та 14 ключових подій. Майдан, анексія Криму, початок АТО, бої за Луганське, Донецьке, Литовище, Волноваха. Про усі ці події ми багато чули та знали із телеекранів. А от Олексій Кириченко бачив війну на власні очі. Після боїв за Савур-Могилу він потрапив у полон, де й пробув понад 3 роки. Існує дуже багато історій, які розповідаються тихенько, десь на кухні, десь своїм, і то не всім. Мало хто знає взагалі про таку проблему, як полонення. Люди мало розуміють взагалі, що таке полон, як там. Тому потрібно про це нагадувати. Аби вкотре нагадати про українських заручників і організували молитовне дійство біля храму Стрітення Господнього, що на Клепарівській, долучилися до Хресної дороги України і родичі тих, хто досі у полоні. На сьогоднішній день мій брат перебуває у полоні 1519 днів. Зв'язку немає взагалі ніякого. Взагалі, іноді вдається передавати посилки через Червоний Хрест, але знову ж таки підтвердження про те, чи отримують, чи не отримують, немає. Ви патріоти, духом величні. Слава героям! Слава навічно! Хресну дорогу священнослужителі відправляли за канонічними правилами, доповнили лише авторськими віршами та художніми ілюстраціями. Самі роботи були створені як художниками, так і аматорами. Це і економісти, і юристи, і волонтери. Тобто люди зорганізувалися і прийшли всі сюди для того, щоб підтримати наших хлопців. Нині, за офіційними цифрами, у полоні перебуває 41 вояк. Аби бодай якось пришвидшити їх звільнення та підняти бойовий дух, із Хресною дорогою України організатори планують мандрувати з іншими містами України. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко. Правда наживо. Телеканал НТА.